На габаритно-ваговому комплексі перевіряють навантаження окремо на кожну вісь. Водій вантажівки Валерій Самчук везе відсів з одного з місцевих кар'єрів. Після зважування його автівки виявили перевантаження і виписали штраф 8 євро. Натомість сам водій каже, що оштрафований несправедливо, адже вантаж не перевищує встановлену норму в 40 тонн. Це треба піти до Верховної Ради, чи хто це придумав, щоб зробити нормальні закони. Без перевесу машини йде, 37 тонн, одну вес перевес, це сипучий груз, його не можна розподілити ніяк. Розмір штрафу залежить від перевищення норми та пройденої відстані від місця погрузки до зважувального комплексу, розповідає інспектор Укртрансбезпеки. Люди неправильно розміщують вантаж сипучий і так виходить в них. 9 штрафних санкцій там на різні суми. І на 34 тисячі гривень штраф, ну, за відсутність дозволу, і по 300 євро, по 200, по 100, по 20. І сьогодні вже, якщо мені пам'ять не вимовляє, раз, два, три, 6 чи 7. Ваговий майданчик у Новій Любомирці відкрили після реконструкції. Тривалий час на окремих ділянках цієї автомагістралі вели капітальний ремонт. І тепер завдання комплексу – запобігти руйнуванню дорожнього полотна великогабаритним транспортом. Сконструйовано асфальтну, бетонну доріжку, що полегшує це водіям, це краще попереджати. А також змонтовано пандус та спеціальний жолоб для поміщення ваг, що в свою чергу пришвидшує сам процес зваження транспортних засобів. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.